Поліція затримала грабіжника по гарячих слідах. Житель Маяківської ОТГ орудував у Приморському районі Одеси. 30-річний зловмисник спочатку зірвав ланцюжок з кулонами з жінки 37 років, а потім аналогічну прикрасу із 40-річної. Довго переховуватися йому не довелось. Правоохоронці затримали чоловіка одразу після скоєного. Ланцюжки повернули власникам, а раніше вже судимого за крадіжки чоловіка помістили до СІЗО. Тепер у рецидивіста буде вдосталь часу поміркувати, чи вартувала потенційна нажива загальною вартістю 8 тисяч гривень від 4 до 6 років, проведених за ґратами. Я сорвав свою цепочку і побіжав через парк. Там я переоделся, вещи старые выбросил в Вайфата. После этого решил сдать кулон и был задержан сотрудниками полиции. Дії зловмисника кваліфіковано за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Зараз фігурант перебуває у слідчому ізоляторі. Відповідно до санкцій статті йому загрожує покарання від 4 до 6 років позбавлення волі.